уїхали з Китаю. Де ми зараз? В Таїланді. Місто Бангкок. Усім привіт! І це моє перше відео українською. І якщо ти вперше на моєму каналі, став лайк і не забудь підписатися, щоб підтримати мій канал. У минулому відео я показувала про наш переїзд з Китаю, де ми прожили майже 5 років, половину з яких ми не мали можливості вилітати взагалі через ковідні обмеження Китаю. Хочу додати, що в мене залишилося ще багато контенту звідти, тому іноді я також буду постити відео з Шанхаю. Отже, 26 серпня ми з Мімію прибули до Бангкоку. Це був її перший переліт, і я дуже хвилювалася за неї, адже вона летіла у спеціальному багажному відділенні для тварин. Тому першим ділом після прильоту я бігла шукати свою кицюню. Але ступивши вже на зону, де було багато туристів і всі заповнювали документи для віз, у мене з'явився шок. Це був шок після довгого життя в ізольованому Китаї. Я й повірити не могла своїм очам. Всюди було багато людей, усі іноземці. Це зараз, мабуть, дуже дивно звучить, але це реально мене здивувало. Багато з них було без масок, і ніхто не робив їм зауваження. Ніяких перевірок здоров'я, скану кодів і ПЦР-тестів по прильоту. Я відчула такий дух свободи, який вже, здається, почала забувати. Але мені сподобалось з перших хвилин. Правда, спочатку я, мабуть, виглядала дуже дивно, адже я вже, як китайці, йшла по аеропорту з такими великими очима і озираючись. Я тільки що приземлилась в Таїланд, і я в прямому сенсі в шокі, тому що тут просто нереальне кількість іноземців. Многие люди без масок, всякое. Ну это вообще какой-то другой мир. Я не знаю, як батьки хвилюються за своїх дітей, але я сильно хвилювалася за свою кицю. Адже я не знала, як вона перенесла цей переліт, як вона взагалі себе почуває, як до неї там ставились, чи кидали її клітку, чи хоче вона пити, чи немає у неї зневоднення. Коротше, у мене було дуже багато думок, але нарешті я побачила свого пиріжечка. Пиріжочок? Ця прилякана мала сиділа і тремтіла усередині. Моя котик. Thank you. Вода була перевернута, їжа теж. Але дивлячись на ці очі, їй не дуже це було потрібно. Ми в Таїланді разом. Міу прилетіла до Бангкока. Але щоб вийти з аеропорту, треба було пройти через деякі випробування. Спочатку треба було заплатити за чекап її здоров'я – 510 бат. Потім пройти через червоний коридор. Саме так мені сказали на зеленому коридорі, через який я вже почала проходити. Там я ще заплатила 1000 бат. Це був, як я зрозуміла, податок на тварину, і він залежить від самої тварини. Тобто її розміру та породи. Щоб ви розуміли, я завчасно замовила шаттл-бас, тобто автобус, там, таксі з нашого готелю, щоб мене забрали звідси і напряму відвезли і допомогли з усіма валізами. Але тільки що я їм подзвонила і спитала, де ви? І вони мені відповіли, що вибачте, ми вже уїхали. Сорі, просто викличте паблік таксі. Дякую. Я просто не хотіла витрачати на все цей час, я хотіла, щоб мені допомогли, але ось така відповідальна мене була адміністрація нашого готелю. Потім я взяла таксі, за котре мені одразу сказали ціну, не натиснувши на лічильник, і додали ще оплату за тваринку та мої валізи. Але оскільки мій готель був в 10 хвилинах від аеропорту, тоді 300 бат мені здалося невеликою ціною. Насправді, найбільша проблема у нас була пов'язана саме з кицею. Було дуже важко знайти нормальний готель, де ціна і якість
відповідали один одному. Ось так, коли шукаєш готель біля аеропорту, ти спочатку бачиш сотні варіантів, але потім, коли ставиш такий фільтр pet-friendly, в тебе з'являється 2 або 3 варіанти, і вони взагалі так собі. Ми зняли таке бунгало в готелі, де ще повинен був бути басейн, але він не працював. Що нас потім дуже засмутило, адже ми забронювали дорожчий готель саме через цей басейн. Що ти? Да, ми приїхали. План був такий. Спочатку ми залишаємося в Бангкоку на 2 дні, далі беремо машину в оренду і їдемо до Пхукета. Адже полетіти місцевими авіакомпаніями з Кицею було не можна. На автобусі це було б дуже складно і стресово. Але коли ми приїхали до аеропорту, щоб забрати наше авто, нам відмовили. Адже моя китайська картка їм не підійшла. Потрібна була тільки кредитка для депозиту, вірніше залогу. Тут я хочу додати, що у 2019 році, коли ми останній раз орендували машину в Таїланді, в мене прийняли американську картку дебіт. Але на цей раз жодна з моїх карток не прокатила. Тому ось так ми сиділи в аеропорту і не знали, що робити далі. Ми шукали приватного водія, швидкі і комфортабельні якісь там VIP-автобуси. Але потім, шукаючи в українських чатах різні варіанти, мені написала дівчинка, яка хотіла перевезти свою машину якраз з Бангкока до Пхукета. І якраз шукала собі водія або попутників. І це був просто неймовірний збіг обставин. Ми просто могли спокійно допомогти один одному. Таким чином ми домовились о зустрічі, щоб познайомитись і вже обговорити усі деталі поїздки. Карина, так звали дівчину родом з Маріуполя, яка вже давно живе в Таїланді. В неї була Honda Jazz. І якщо ви так само, як і я, не знали, як ця тачка виглядає, то ось так. А в нас було 4 валізи, 2 сумки з ноутами і великий кейдж з Мімію. Уявіть собі ще 3 людей і маленьку валізу Карини у Honda Jazz. Але про це потім. Карина планувала їхати аж через 5 днів, тому ми вирішили, що кращого варіанту ми не знайдемо, і тому переїхали вже в нормальний готель у район, де жила Карина. Попереду один великий, чи потім 2 маленьких, тут кейдж. Сумки для комп'ютера. Тут моя качунечка. І ще позаду. А ще ми зіткнулися з наступною ситуацією. При виїзді з нашого класного бунгало нам виставили чек набагато більший, ніж повинен був бути. Адже вони ще порахували щоденну вартість за Мімію, а також те, що ми зробили чекаут пізніше. І теж додали Мімію цей рахунок за її начебто пізнє виселення. Було трохи дивно, оскільки за такі витрати, я вважаю, вони повинні були повідомити нам завчасно або при чекіні. Просто, щоб ви зрозуміли, за 2 ночі в такому, ну, взагалі так собі бунгало, плюс додаткові витрати усі ці, які нам назвали, ми заплатили десь 3600 або десь 4000 бат. Курс майже 1 до 1 к гривні. І це взагалі, як я зрозуміла, не дуже дешево для Таю. Але ми просто хотіли вже переїхати, оскільки за такі гроші ми могли знайти набагато краще місце і у кращому районі. Це наш сервіс апартмент. А зараз я вам покажу, куда мы приехали. Мы живем в отеле, который pet friendly. Это наш другий готельчик. Він мені більш подобається. І місце, в якому ми розташовані, я вважаю, що це більш людне місце. Але дивлячись на наш вигляд з вікна, да, навіть не знаю. Але зараз я вам покажу нашу куцюнечку, яка вже ось тут. Тут стільки запахів різних, вона ще боїться. Купила м'який туалет, такий він так збирається. Удобно перевозити з собою. Взяла пісок спеціально кошачий, щоб вона запам'ятала свій запах. Кстати, у нас довольно большая ванная комната. Сейчас покажу. Так.
Ну що, розповідай, як тобі на новому місці? Кицюленька! Ми вирішили скористатися можливістю, що ми залишились в Бангкоку, і подивитись на це місто очами туристів. Зараз ми прийшли до, як він називається? Люмпіні парк. Сподіваюся, я правильно це вимовила, тому що після Китаю я ще не можу правильно читати тайський, англійський. Я не знаю, як це сказати. Тут кот и варан. Смотри, справа кот. Слава Україні! Слава нації! А потім була дорога до Пхукета. Слава Україні! Ми їздимо, дівчатки, щоб всі вместе відправитися на машині в Пхукет. Движение, конечно, жесть. Пробки невероятные. Ми вже должны были доехать 3 рази без пробок туди-обратно. До речі, це була найдовша дорога, коли я була за кермом. Цікаво, що у Карини була така ж сама ситуація. Ми з нею вели по черзі, десь 13 годин, і це майже 900 кілометрів. Макс не сідав за кермом, адже в нього вкрали права. Тому ми вирішили, що краще не ризикувати. Але за весь час ми не побачили ніяких поліцейських. У нас були короткі зупинки, ми проїжджали крізь різну погоду, крізь сонце і тропічну зливу. Ми бачили закат, а ще ми багато розмовляли, слухали українську музику і ділилися смішними історіями про життя в Азії. Іра, я в стовп не бачите? Банки, та ти що? Це банки. Ще був такий момент, коли почала грати пісня «Калуша» додому. І тут уявіть собі 3 людей, 3 українців. Карина з Маріуполя, Макс з Донецька і я з Северодонецька. У цей момент ми просто усі замовкли і кожен думав про своє. Але у той самий час ми всі були на одній хвилі і, я думаю, у якомусь сенсі ми навіть розуміли один одного без слів. І кожен думав про свій дій. Коли потемнішало, стало важче вести, адже очі швидко втомлювались. І ми частіше почали мінятися з Кариною. Міо була, як завжди, в шоці, але вже не в такому, як раніше. Так, ми приїхали до Пхукета. Заселились у pet-friendly готель у майже найтуристичному районі – Патон. На фотках це був саме норм готель. Але при заселенні, коли вони побачили мою кицюню, вони заселили нас в номер, який, ну, трохи відрізнявся. Чесно кажучи, це взагалі була якась жесть. Але про наші пригоди у Пхукеті, про пошук житла, про нашу нову класну квартиру ви побачите в наступному моєму відео. Тому не забудьте підписатися, щоб нічого не пропустити. Ставте лайк, залишайте коментарі.
До речі, як вам моє перше відео українською? Дякую за перегляд і побачимося в наступних моїх відео.